перше почну з того, що наступна лекція, яка попадає на Різдво Богородиці, буде присвячена розкопкам в Хумі. Юрій Лукомський розкаже нам про могилу. Запрошую сердечно. Після нього буде Любов Олександрівна Кияновська про кордоцентризм в українській музиці, взагалі в музиці, якби загально, і, зокрема, там буде якісь теми піднімати, пов'язані з українською музикою. Наш планований похід на Личаків невідмінений, тобто він мав бути в кінці серпня, щоб впорядкувати могили тих, хто від культури заслужив на це, переноситься десь на кінець вересня. Бо студенти ТКУ хочуть долучитися, а вони ще на канікули, вони тільки з понеділка починають навчання, тому так якби мусили це відкласти. Ну і це, мабуть, всі новини найважливіші. Якраз ми ще дочекалися двох-трьох людей. Я вже тепер маю таку велику приємність представити Руслану Косі. Руслан у нас перший на речі, так що якби вітайте її в тому сенсі, що ви, я думаю, зацінуєте її компетенції. Прошу, будете, напевно, просити і запросити ще колись. Руслана займається українським сакральним мистецтвом 17-19 століття. І ця тема, з якою сьогодні ми її запросили, цій темі була присвячена і дуже груба монографія, яка з 9-го року вийшла так всім. Руслана продовжує займатися і тканинами сакральними і іншими, так що, можливо, є якісь і нове слово в цьому дослідженні, що вже за 6-7 років пішло з того часу, то будемо питати, бо я знаю, що мої студенти, які тут є присутні, деякі, може, вже чули тебе, але щось, може, свіжого є і нового, це всім буде цікаво. Руслана має також прекрасну освіту, яка прекрасність її полягає в тому, що вона і практик, і теоретик. І тепер вже як теоретик працює в Національному музеї імені Шептицького старшим науковим працівником, а також доцентом Львівської академії мистецтв, має вже гарний, довгий викладацький досвід. Руслана, прошу. Дякую за представлення. Доброго вечора усім. Сподіваюся, що ми гарно проведемо цей час. Постараюся якось максимально доступно розказати про хоругви. Насамперед, таке коротеньке переднє слово. Отже, ми будемо говорити про хоругви такого визначеного часу, як маємо на екрані, це буде 17-19 століття. Відразу скажу чому, бо це є період, коли українські хоругви мали найбільший розвиток. Власне, тоді ми простежуємо різні типи хоругов. І також від 17 століття починаючи, українські хоругви є збереженими, тому що період середньовічний, на жаль, у нас є дуже скупий як на писемні джерела, а артефактів маємо всього, так якщо взяти три, тобто дуже-дуже мало пам'яток збереглося. Очевидно, через те, що це була тканина. Тканина нищилася, був давній звичай, коли хоругви спалювали після того, як вони виходили з ужитку, і відповідно, дуже мало пам'яток збереглося ще також через те, що були постійні війни. Постійні були якісь такі військові конфлікти, протистояння. І максимальна кількість уже військових козацьких хоругів, вона пропала у період Російської імперії, потім в радянський час. Тобто ми фактично ті пам'ятки, які були ще десь у музеях до радянського часу, вже в радянський період, і на сьогодні дослідники їх віднайти, на жаль, не можуть. Сам термін «хоругва», ми його використали у назві, хоча будемо говорити про різні типи знамен. Отже, хоругва і знамена, використовуємо ці два слова як синоніми в нашій розповіді. Але якщо візьмемо до уваги, знову ж таки, писемні джерела того часу, про який мова, тобто 17-19 століття, то в текстах переважає термін «хорува» для позначення різних типів знамен, про які ми будемо сьогодні з вами говорити. Тому, власне, цей термін виступає таким в нас узагальнюючим. Будемо говорити, отже, як я вже казала, про типи хоругів і про іконографію самих пам'яток, тобто, що на них зображено. Невеличкий вступ до історії вже самих пам'яток 17-19 століття. Отже, розвиток хоругів на українських землях, він сягає, дійсно такий, може, не науковий термін, але дуже давнього часу.
бо і перші племена, які населяли наші землі, вони використовували свого роду хоругви, які часто дослідники називають терміном штандарт. То штандарт це є за визначенням науковців, або прапор дуже великого розміру, який не призначений для ношення в процесі, який вивішують стаціонарно, але для того давнього періоду це є відзнака, виконана не з тканини, з металу, з дерева, вона може мати рельєфне зображення. Отже, такі штандарти, вважаються, використовували наші давні предки, власне, ще до часу прийняття християнства. Дуже багато запозичили уже у княжій Україні з традиції візантійської, і те стосується також і самих хоругвів. Зокрема, в тому часі появляються отакі іконографічні взірці ангельських сил, або не тільки ангелів, можуть бути інші різні персоніфікації, або також навіть пророки, із штандартами типу лабарума, який у нас є на екрані у руках архангела з мозаїки купола Святої Софії Київської 11 століття. Власне, оцей штандарт типу візантійського прапора, який мав назву лабарум в руках ангела. Було б добре мені мати таку казочку, або казочку. На ньому він такого прямокутного вигляду, знизу має такі декоративні підвіски і тричі написано «Агіос», тобто «Святий». От, власне, ці лабаромоподібні штандарти, вони стали в основі церковних знамен. Не тільки східнохристиянської традиції, а також і західноєвропейської, тобто латинська церква, також на основі тих лабаромів потім почала у процесіях і у храмах використовувати окремий тип відзнаки, власне, які ми називаємо хоругвою. Що характерно для цих відзнак, для лабарумів? У них визначальним є те, що тканина звисає з горизонтальної поперечки, так як тут бачимо, яка кріпиться до вертикального древка. Це є наша така традиційна форма церковних хоругвів. Власне, вони є спільними для традиції і Східної, і Західної церкви. Лабару ми бачимо теж в руках архангелів, тут в даному випадку Михаїл на золотій чернігівській гривні, це є 11-12 століття. Тобто така іконографія ангельських сил, вона була сталою і традиційною для візантійського періоду і для української іконографії княжого часу. І це є фактично таке, ну, єдине свідчення, за яке ми можемо вважати, що десь такого типу штандарти використовувалися в княжій Україні, також у храмах. Хоча не маємо таких реальних підтверджень, це на основі гіпотези. Маємо далі літописи. В літописах маємо малюнки, переважно такі військового, де показані різні воїнські дії і військо з прапором. Такі прапори в текстах літопису названі стягами, це відомий термін. Слово вводиться від дії слова «стяг» або «стягуватися». І воно, оці стяги, як вказують тексти наші малюнки літописні, вони були уже такого типу прапора. Тобто боковим краєм кріпилися до деревка і зверху характерно мають такі завершення в формі бунчука. Окремі малюнки, кілька є таких малюнків літописних, де ми бачимо на стягах князівських зображення солярних знаків. Небагато, але є. І кольори переважно червоні. Ну, тут в даному випадку це зі сказання про Бориса і Гліба є мініатюра, маємо червоні і сині. Ну, і якщо десь так опиратися на масштаб зображення тут на малюнку, то ті стяги в довжину були переважно до 3 метрів, і вони мали такої видовженої трикутної, були видовженої трикутної форми. Це вже малюнок Кенінсбергського літопису. Малюнок, ну, сам літопис, рукопис датує 15 століттям, але малюнок вважають зроблений з старшої пам'ятки ще 13 століття. Отже, знову маємо такого типу видовжені стяги. Цей крайній, він у нас є дещо такий, якби підрізаний, і теж має якісь знаки. Зверху є на одному бунчук, це є такий, така якби китиця з кінського волосу, і другий увінчується списом. Ще один такий морський похід князя Ігоря на греки, ілюстрація до тої події, і бачимо так само такі червоні довгі трикутні форми стяги. Цей малюнок, він для нас
цікавий для історії розвитку церковних власне хоругвів, тому що бачимо процесію до Десятинної церкви в Києві. Зображений митрополит, напевно, і за ним діякон, князь далі з німбом, і ту процесію очолює, тобто бачимо за святителем намальований червоний стяг. І, власне, з того довідуємося, що прапори використовувалися також в церковних процесіях. Зрештою, це давня теж візантійська традиція, коли імператора, який заходив до храму Святої Софії Константинопольської, супроводжували його знамена, а також військові знамена його полків. І ці знамена ставали в два ряди в церкві в Святій Софії Константинопольській перед солеєю. І відповідно їх тримали ті особи, призначені для, які відповідали за ці знамена. Отже, то є теж давня візантійська традиція. Що нам вказують далі іконографічні джерела наші українські? Західна європейська традиція часто малює воїнів святих із хоругвою. Переважно це є святий Юрій, який зображений з хоругвою білою, з червоними хрестами. Це є хоругва хрестоносця. Святий Юрій був Георгій покровителем хрестоносців і йому давали власне ту відзнаку, яку мали воїни. Тут маємо українську ікону Скорчена, де на західний манер зображений святий Юрій з такою хоругвою типу стяга. Власне, тут поєднуються ці західні традиції, бо горі намальований на взірець такої готичної ікони із отим видовженим таким прапором, який був у княжому часі, який використовували воїни княжого часу. Далі вже переходимо до дещо пізнішого періоду, власне, вже саме 17 століття. І маємо одну таку цікаву ікону, це є фрагмент страстей Христових зі Сколього. Де в руках Спаса бачимо власне, таку хоругву прапор з двома вирізаними кінцями, часто ці кінці називають формі ластів'ячого хвоста. І на ній намальовані солярні знаки – півмісяць, зірка, ну і зверху дерево увінчується Христом. Знову ж таки, тут бачимо оцю княжу традицію. І от зараз будемо бачити військові козацькі прапори, і на них побачимо ту саму символіку. От солярні знаки, вони були дуже-дуже популярними на козацьких прапорах. Які знаки? Солярні. Сонце, місяць, півмісяць і зірки. Ці три крапочки трудно ідентифікувати, але півмісяць зірочкою то точно. Так. 6 або 8 переважно, але ця має 8. Ця має 8. Отже, тут вже можемо чіткіше говорити про типи хоругвів від 17 століття, бо до того часу про них знаємо тільки на основі архівних джерел. Військові козацькі, міські хоругви, хоругви міста або магістрату, також цехові хоругви, які використовували цехири місничі організації, церковні хоругви і епітафійні або надгробні хоругви. Останній тип. Таким чином їх 5 виділяємо. 5 типів. Зі Сколь, Національного музею вона є, так, 17 століття, датують першою половиною, навіть там дехто каже початку, перша половина 17 століття. Можна? Йдемо далі. Отже, тут така трошки теорія, я такі якісь тези найважливіші виписала для характеристики козацьких військових хоругвів. Вони переважно двобічними, тобто мають різні або й однакове зображення на обох боках. Мали символічні або фігуративні композиції. Власне, старші збережені козацькі хоругви, вони переважно тільки символічні, а вже пізніше, від кінця 17 століття, оцей розквіт козацького бароко, там бачимо складні фігуративні композиції, теж переважно за описами, про них довідуємося на козацьких знаменах. Переважає зображення Христа і солярних знаків. Це на хоругви середини 17 століття. Уже хоругви, як я вже казала, 680-1770 роки,
мали фігуративні композиції і домінують воїнські образи Архангела Михаїла, Святого Юрія, Святого Миколая, він теж був патроном козаків, і також Богородиці, Богородиці з дитям. І є така національна відзнака, герб козацький. В той час це був козак з рушницею і переважно в такому картуші з військовими інсигніями. Той картуш називали військова арматура. Часто на козацьких хорумбах пізнішого часу є дати виконання, символічні написи, інколи цитати з Біблії і також імена старшини. Козацькі хорумби є переважно великих розмірів до 3 метрів і полотнища їхні різної форми. Козацькі хорумби кріпляться до древка збоку або вивішуються з горизонтальної поперечки, тобто та форма лабаву. І вони виконані або в техніці аплікації, або намальовані на шовку чи полотні. Також ще, що стосується уже самих типів козацьких хорумбів, то був так великий гетьманський прапор, тобто якби прапор всього війська. І то було так, що окремо був прапор всього війська, він теж ділився на великий і малий прапор, але гетьман мав також свої особисті хоругви, або з гербом, або з ініціалами своїми. Потім окремо були хоругви полкові і окремо хоругви сотні. І на Січі було, також ділилися хоругви на загальна, це була така хоругва війська січового, і потім були хоругви кошові, і також ще ті кошові хоругви ділилися на таку меншу категорію, їх називали значками. Але ці значки теж були виконані з тканини. Отже, тут маємо кілька таких унікальних прикладів козацьких хоругв. Перша половина середини 17 століття. Вони зберігаються 7 у військовому музеї в Стокгольмі. Їхня доля така, вони належали козакам Чернігівського або Ніжинського полку. І в 1649 році були захоплені польним литовським гетьманом Радзивілом у битві під Рібками. І фактично вони були трофеєм військовим. Радзивіл їх презентував у Варшаві перед Сеймом як трофей. Їх було більше. Так як є згадки, їх було 40 тих хоругв. І вони, очевидно, залишилися як трофей уже в Варшаві. Але потім Варшаву захопили шведи. Період шведсько-польської війни 1655-60 роки. І фактично ця якась частина козацьких хоругв з того трофею, який був у Варшаві, потім залишилися у Стокгольмі, попали в військовий музей. І фактично науковцями українськими, українські науковці їх виявили щойно десь наприкінці 1990-х років. І тоді вперше ці хоругви були опубліковані, введені до наукового обігу. То була дуже велика сенсація, тому що в Україні немає таких давніх козацьких хоругв. Ніхто навіть не сподівався, що вони збереглися. Ідентифікували їх за малюнками, бо, власне, оці трофеї архіву Радзивіла були скопійовані, перемальовані в чорно-білому такому лінійному вигляді. І рисунки тих козацьких хоругв з тої битви, вони зберігалися в архіві Салтикова-Щедріна в Росії. І український історик Ярослав Ісаєвич на початку 60-х років він виявив той рисунок, і тоді він опублікував його, і то була його така перша фактично стаття, написана в радянський час, про козацькі прапори. Вона так і називалася «Бойові прапори козацького війська». Невеличка стаття опублікована в 1963 році. І фактично за тою публікацією Ісаєвича рисунків тих козацьких хоругв з архіву Салтикова-Щедрина потім ідентифікували вже ці пам'ятки у Стокгольмському музеї. Вони, може, не вражають нас таким своїм виглядом, правда? Вони такі прості, полотна зроблені, технікою аплікації. Але для такого культурного, історичного значення вони справді є дуже цінними. Будемо бачити, на них домінує хрест і, знову ж таки, солярні знаки. Великий хрест, і тут є дві зірки.
Ця горгова є відносно невелика, має 115 на 146 см. Інша подібна до неї пам'ятка, але там форма, бачимо, відрізняється. Знову ж таки, з тої колекції має півмісяць, хрест і зірку. По-різному власне, пояснюють цю символіку науковці. Але якщо ми візьмемо до уваги трактати українських богословів того часу, то це можна сприймати теж алегорично. Тому що дуже часто вони пишуть, що солярні знаки, хрест, сонце, власне, солярні знаки, місяць, сонце і зірки, вони є ознакою неба. Вони позначають Христа, Богородицю і святих. Власне, така, якщо читати, наприклад, твори Лазаря Барановича, це теж середина 17 століття, чи Іоникія Галятовського, то в них дуже часто простежується оця символіка і от таке, власне, тлумачення цих солярних знаків. Власне, воно не є тільки те, що хрест над півмісяцем – це символ перемоги християнства над мусульманством, загалом так трактують цю іконографію, але бачимо, тут і сонце є, і півмісяць, і зірки. І, власне, я теж схильно вважати, що це швидше є, власне, отаке от символічна інтерпретація, як небо. Ось це досить добре збережена і реставрована пам'ятка, бо вони, бачимо, попередні не були в реставрації. Горгова з тої ж битви, того ж полку Чернігівського або Ніжинського, бо там брали два полки участь в битві. Андріївський хрест, такий косий хрест. Променисте персоніфіковане сонце з ликом. І, знову ж таки, зірка і півмісяць. І з того боку, і тут бачимо ще на тлі такі червоні восьмипроміневі зірки. Це є велика, вона майже 3 метри має по довшій стороні. І бачимо кольори. Кольори такі досить довільні. Або просто біле полотно, або цеглясте, синє, тут такий вохристий відтінок і червоні солярні знаки. Ця хоругва такої трикутної форми, видовжена і має зображення руки Божої з двосічним мечем. Це з тексту Апокаліпсису взято. І знову ж таки, внизу є сонце, і там бачимо зірки, посередині хрест. Тобто символіка, вона стала, вона повторюється на більшості пам'яток. Цю хоругву, може, комусь і довелося бачити, бо в 2002 році вона була виставлена у Львівському історичному музеї. І ця хоругва має ініціали гетьмана Богдана Хмельницького і вважається його особистою хоругвою. Її датування – це десь 1649-1651 рік. Я написала 54-й, але швидше 51-й, тому що є припущення, що вона була втрачена козаками у битві під Берестечком. І, власне, знову ж таки, тоді як трофей попала до Варшави, і вже з Варшави попала до того ж військового музею в Стокгольмі. І вона доволі велика, 184 має, хоча вона збережена не повністю. І бачимо, тут є ініціали Богдан Хмельницький, гетьман, війська Запорізького. І малесенькими літерами його королівської милості, власне, відповідно, розуміємо, що це ще є час до 1654 року. І вона теж має хрест, півмісяць і зірки в такому колі. Власне, це є хоругва, припускають особисто гетьмана Богдана Хмельницького, а не хоругва цілого війська. Тому що, як довідуємося за описами, хоругви цілого війська переважно в той час вони мусили мати герби, ну, Речі Посполитої, то би був орел, вже після 54-го року двоголовий орел, герб Російської імперії. Це не має таких відзнак, відповідно, це була особиста хоругва гетьмана Богдана Хмельницького. За документальними джерелами знаємо, що під Львовом Богдан Хмельницький мав хоругву одну з зображенням його особистого герба Авданг і другу з зображенням Архангела Михаїла. Очевидно, це ще якийсь інший варіант хоругви гетьмана. І також у нього була хоругва, ще одна теж відома за описами, чорна з жовтими смугами. Тобто теж не та, яка в нас є на екрані. І вже в період розвитку бароко, в період гетьманської України, хоругви стають краще виконані з мистецької точки зору. Вони
мають зображення фігуративні, професійно намальовані, принаймні ті пам'ятки, про які ми можемо говорити, бо їх створилося дуже-дуже мало. І тут знову ж таки унікальна хоругва з гербами гетьмана Івана Мазепи і полковника Михайла Металшевського. Вона, знову ж таки, зберіглася в військовому музеї в Стокгольмі. Втрачена вона була козаками, власне, полковником Миклашевським, у битві під Несвіжем в 1706 році зі шведами. І тоді ж потрапила як трофей уже до Швеції. На одному її боці є архистратиг Михаїл із гербом Російської імперії, то вже мусило бути в той час. На другому боці є Богородиця. Вона виконана в техніці, це олійний живопис і золочення на адамашку, на такому вишневому шовку. Її датування 1690-1696 роки на підставі дешифрування ініціалів московських царів, які там є в підписі вказані. Оце є реверс хоругви. Аверс і реверс. Аверс. Завжди та сторона називається аверсом, яка, край якої кріпиться зліва до древка. Це якби є лицева сторона хоругви. На лицеві є Архангел Михаїл. Архангел Михаїл є також патроном Києва і Київської землі, ми знаємо то ще з давнього часу. І на реверсі є Богородиця з дитям на півмісяці. 2,64 – це велика хоругва по довшому краю. Це є характерний тип сотенних хоругв козацьких. Вони, власне, мали на одному боці зображення національного гербу, так його називали в тогочасних джерелах і літописах. А національним гербом, як я вже казала, був козак з рушницею в військовій арматурі. Тобто в такому картуші з військовими інсигніями, там є перепори, сурми, литаври, гармати. Ця пам'ятка зберігається в Україні. Це є хоругва Сенчанської сотні Лубенського полку, сотенна хоругва, бачимо її аверс, вона датована 1758 роком. До музею вона попала з церкви, бо є її відоме її місце походження, власне, зберігалася довший час в церкві. І, власне, теж такий цікавий момент, що гетьманська хоругва зберігалася переважно в домі гетьмана. Хоругви всього війська переважно зберігалися у храмі, в церкві. Сотенні хоругви і полкові хоругви, вони могли зберігатися або в домі сотника чи полковника, або також в церкві. І, власне, оця хоругва зберігалася в церкві, давня традиція, і потім вже з церкви вона була передана до музею. Досить багато хоругв зберігалося теж у Росії, в Ермітажі, зокрема, і в Палаті зброї в Москві. Про це ми знаємо ще за описами науковців початку ХХ століття. Зокрема, про них писав Дмитро Яворницький, потім писав такий український дослідник мистецтва Микола Макаренко. І Микола Макаренко опублікував, зробив дуже детальні описи козацьких хоругв з колекції Ермітажу і опублікував деякі в чорно-білому варіанті. Власне, я показую світлини з тої публікації Миколи Макаренка. Ця хоругва є Запорізької Січі, фактично вони, це не хоругва, а значки, так їх правильніше називати, менші хоругви. Всі вони відносяться вже до останнього періоду існування Запорізької Січі, 1750-1774 роки, вони датовані в більшості, і мають таку характерну композицію і іконографію. Видовжені, значно видовжені, видовжена форма полотнища, вирізані два такі хвости, власне, в формі ластівячого хвоста, і мають картуші або медальйони з зображеннями переважно воїнів, але також є і герби, як бачимо, і образи Богородиці. На різнокольорових шовках вони виконані, але однотонних шовках, і теж є присутній хрест і солярні знаки, написи у таких ось там ніби суволях, там вказано, до якого курення, хто був корінний в тому курені, хто був писар в тому курені. Тобто така теж цікава історична інформація. Ці хоругви козацькі в Ермітажі
ну, така їхня історія. Вони там зберігалися десь орієнтовно до 1930-х років. В 30-х роках, ну, між українськими науковцями, вже радянської України, і працівниками Ермітажу велася така переписка з тим, щоб передати ці хоругви українським музеям. І ніби їх мали передати Харківському музеєві імені Григорія Сковороди. Але цей музей, ну, є такий ніби лист, за яким там якийсь там представник, значить, з Росії їх підписано, що він їх передав. Це було десь 13 значків і одна велика морська січова хоругва. Музей Харківський Сковороди був розформований, реорганізований в Харківський історичний музей, але він був в роки Другої світової війни евакуйований. Повністю його колекція була евакуйована до Уфи. І вже з тої евакуації хоругви не повернулися, так ніби за документами. Тобто їх місце знаходження є невідомо. Просто можемо подивитися, як вони виглядали, яка їхня іконографія, який спосіб мальовання. Чи навіть на тому екрані можемо прочитати, що там написано, що це писаром курення Жириївського, Федором Легкоступом і там далі. Помник курення Криловського і там ще його прізвище, і 1774 рік. Тобто їх передали в цей музей, а потім він був розформований? Він був розформований, але є таке теж припущення, що, можливо, їх і не передали. Тобто немає жодної документації, не збереглося в Харкові, що ті хоругви поступили до музею. Бо інвентарі довоєнні Харківського музею історично втрачені. Повністю втрачені, і немає ніякої інформації про те, що там зберігалося до тої евакуації. Відповідно, чи вони дійсно були передані, чи може не були передані, а тільки залишилися на етапі переписки, невідомо. Зараз, скільки вже українські науковці пробували добитися до Ермітажу, власне, щоб знайти ці хоругви, поки що немає ніяких результатів. Немає ніяких результатів. Я думаю, що зараз це взагалі дуже складно буде зробити. Якщо навіть в цей час, там кінець 90-х, початок 2000-х років, і на рівні міністерства робилися спроби, запити з проханням, не то, щоб повернути, щоб просто підтвердити, чи там є ці хоругви, і, значить, ну, була відповідь, що немає, що вони були передані. Відповідно, зараз говорити, чи дійсно вони там є, чи немає, і ми не можемо, і не знаємо. І фактично дуже мало хто з українських науковців справді має доступ до фондів Ермітажу. Тобто, що є на експозиції Ермітажу, це є одне, але вони мають дуже величезні фонди, і там є насправді дуже багато творів українського мистецтва. І, ну, дуже, я навіть не знаю, хто має можливість працювати там і дійсно оглянути, атрибутувати, що це є твори українського мистецтва. Поки що такої інформації. Такої можливості, на жаль, немає. Ось, ну, і тут бачимо ще фрагмент одного значка січового корінного. А ця хоругва, власне, та з колекції Ермітажу, єдина. Такий є в Харківському історичному музеї, тому, ну, так до кінця ми не можемо говорити, що вони не були передані. Можливо, дійсно були знищені під час тої евакуації до Уфи. Вона має зображення апокаліптичного архангела на коні такому червоному і, знову ж таки, хрест і солярний знак. Велика, 3,84, якщо взяти подовше їхню край, це майже 4 метри. Датована 1772 роком. Вона є в експозиції. Чи щось відомо, хто їх вишивав, готував? В більшості мальовані, або ці старші техніки аплікації. Ну, конкретно імена майстрів так достосувати до конкретних пам'яток не можу. Але є видатки полкової канцелярії певних років уже періоду Гетьманської України на виготовлення січових знамен. Тобто там пишеться, що стільки-то коштів виділяють на закупівлю тканини, золота, фарбів, детальний реєстр, але без того, хто їх виконував. Ну, але так дивлячись на ці такі, ось, наприклад, з гербами Мазепи, чи цю Сенчанської сотні, там добре малярство. І цілком можливо, що це київські іконописні майстерні робили, бо така, якщо вже порівнювати з пам'ятками тогочасними. Вони були дуже добре. Так. Теж була дуже добра тоді іконописна майстерня у Полтаві. Там були майстрики вимоги. Тобто тут вже з іменами майстрів є складно, на жаль. За техніку не можна.
тобто зробити таку ідентифікацію, так, дуже мало пам'яток, якщо можна було віднайти. Це, якщо б була Західна Україна, більше пам'яток було збережено, може, можна було б визначити малярський осередок, там, навіть руку майстра. А вже з такими пам'ятками там складніше, там дуже мало. А Росія все понищила. У більшості. Так, вони так прийшли після поділу Польщі. Все, що було не їхнє, або їм не подобалося. Або нагадувало про козацький період. Або, так, про козацький період. Все просто підтворення було вирішено. Якщо не перевезено в ермітаж, то просто знищено, спалено. І також дуже багато, власне, іконостасів і церков періоду Гетьманської України були просто зруйновані навіть не в радянський час, а в період Російської імперії. Тому що вони нагадували про минуле, про ці славні традиції, про мистецтво, про культуру і взагалі про меценатів. І це, ну, ми зараз маємо теж світлини іконостасів, яких просто нема. Це були шедеври мистецтва українського. Ну і тут я ще мушу показати, це пам'ятка така теж визначна для історії українського мистецтва і загалом української історії. Хургова, яка була опублікована Павлом Жолтовським ще в нашій шеститомній історії мистецтва, що виходила в Києві в 1960-х роках. Вона називається «Велика морська січова хоругва козацького війська». Датують її 50-70-ми роками, тобто теж той останній період існування Запорізької Січі 18 століття. Але вона, то власне з тих пам'яток, що були в колекції Ермітажу. З тої хоругви було зроблено кілька копій. Кілька копій. Власне, теж є дискусія, коли були зроблені ті копії. Ймовірно, в час Дмитра Яворницького, який почав теж цікавитися активною історією козацького війська, або дещо пізніше, вже 20-30-ті роки. І одна з тих копій зберігається в Львівському історичному музеї, вона є там до сьогодні. Власне, копія десь, я думаю, перша третина 20-го століття, майстерно зроблена копія, але видно за характером малярства, що це, власне, вже є не таке козацьке бароко, там з такими впливами модернізму. Ну і вона зшита полотнище на машинці, тобто теж можна ідентифікувати, що це не є оригінал. Хоча дуже би хотілося, і науковці пробували спочатку трактувати її як оригінал. Цікава іконографія. Козаки на такій галерії. Архангел Михаїл і Христос Еммануїл, який благословляє козацьке військо. Ну і там написано, що це є знамя даного випадку війська, мусило бути я імператорського величества, Запорозької, Низової. Зроблено коштом піхоти воюючої, також війська по Чорному морю, також по ріках Дніпру і Дунаю. Та завершується набас, тобто козаки воювали по Чорному морю, по ріці Дніпру і Дунаю. Що Христос, власне, в тих зірках, які є на зелених вуликах, так не зустрічається. Так, правда, так, такі цікаві. Назвали там герб Російської імперії. Тих зорів і зелених хоругах були укрепу, а тут вони вже його оточили, як сонце. Така цікава, вона така трошки батальна, ті козаки там дуже динамічно намальовані. Там води такі свіжі, тою рукою є в білій сорочці. Така цікава, тобто ми бачимо, як там щось відбувається, як вони там... Знаєте, теж Павло Жолтовський, я вже згадувала щойно, він описав ще кілька козацьких хоругов, які він бачив десь в 40-х роках по церквах. І він і описав, що на них були дуже такі цікаві батальні композиції, тобто, що, власне, на військову тематику цілі сцени битви були зображені. Але це лишилося тільки в спогадах Жолтовського, нема ані світлин їхніх, ані самих пам'яток. Ну і обов'язково козацькі хоруби, та як і інші типи знамен, освячувалися. І в Требнику Петра Могили 1644 року є дуже гарний опис, як треба освячувати церковне знамено. І там він пише, що його треба освячувати за участі архієрея, тобто єпископа. І цілий такий довгий обряд з дуже гарними текстами самих молитов. Я вже їх не буду приводити, бо не маємо так багато часу. І в іншому служебнику, вже іншого українського святителя Лазаря Барановича, є така мініатюра гарна, це рукописний служебник, з чином освячення хоругви, що тримає, значить, козак таку хоругву типу, як ми бачили вже з колекції цього шведського музею. І потім є архієрей,
діякони, і з того боку козаки, і власне відбувається освячення хоругви у церкві. Це мініатюра 1665 року, вона нам підтверджує дійсно, що така іконографія тодішніх цих козацьких хоругв. Тепер міські хоругви. Хоругви міста. Місто, яке мало право ставропігії, мусило мати свою хоругву. То були такі приписи. Міські хоругви, вони теж використовувалися в різних військових баталіях при потребі. Вони переважно є однобічними, можуть мати однакове зображення на обох боках, і вони, їх така іконографія досить стандартна, мусять мати герб міста. Герб міста. Як дивимося за тими такими кількома збереженими пам'ятками дослівно, намальовані на шовку з використанням золочення. Часто на них є дата виконання і символічні написи. Переважно вони великих розмірів, до 3 метрів, кріпляться до древка збоку, хоча є теж документальні відомості, що були зроблені в вигляді штандартів, тобто таких великих прапорів з тканини, які тільки вивішувалися на кільцях чи на горизонтальній поперечці. І їхня форма полотнища прямокутна або скосо зрізаним правим кінцем. Тут я, то не є міська хоругва, але це одна з тих давніх хоругів, які вціліли. Це є хоругва Белського воєводства. Це така воєводська хоругва. Після 1569 року українські землі були поділені на 6 воєводств. Це хоругва, власне, Белського воєводства кінця 16 століття із зображенням грифона в картуші, символу Белської землі. Вона в музеї Чарторийських в Кракові. Власне, поляки вважають, що це польська хоругва. Я собі дозволила її залічити до українських пам'яток. Справді, одна з таких давніх, теж унікально збережених хоругв. Уточніть, будь ласка, на рахунок цього, українські землі були поділені на 6 воєводств. На 6 воєводств, так. Після 1569 року. І знову ж таки, військовий музей в Стокгольмі має кілька міських хоругв західноукраїнських земель. Деякі з них були ідентифіковані, знову ж таки, на початку 2000-х років щойно. І, власне, цю хоругву я пов'язую із містом Сокалем, тут в нашій Львівській області, бо вона має герб Сокаля. Сокіл в отворі триверхої брами, який стоїть. Датована ця пам'ятка, то виразно видно, 1653 рік. В 1704 році Сокаль захопили шведи, відповідно, хоругва могла потрапити як трофей до Швеції, цілком реально. Але бачимо, що вона абсолютно має ту саму символіку, яку мали козацькі прапори. І, власне, той період визвольних змагань, 53-й рік, і, відповідно, оцей вплив козацької символіки, він відчутний в цій міській хоругві Сокаль. Маємо хрест, півмісяць і зірки. Три хоругви львівського магістрату є у Швеції, в тому ж військовому музеї Стокгольма, захоплені шведами, як трофей. Вони є другої половини 17 століття. Усі такі малинового шовку із золоченням. І на всіх є герб Львова. Цей герб Львова, який ми бачимо, то є такий лев, який підіймається в отворі міської брами, але лев тримає три пагорби із зіркою зверху. І це є така модифікація герба Львова, тому що давній герб Львова – це тільки лев, який підіймається в отворі міської брами. Такий герб Львова відомий ще з 14 століття. А оці три пагорби були надані гербу Львова в 1586 році папою Сикстом V, після того, як цього папу відвідав львівський католицький єпископ Ян Суліковський. І тут є така історія, що в гербі цього папи було два леви, які тримають такі три пагорби в лапах з зіркою. Ці три пагорби трактувалися символічно як символ Пресвятої Трійці. Значить, історія каже, що цей папа з нагоди відвідин його львівським єпископом Соліковським надав гербу Львова елементи свого особистого герба. І таким чином оці три пагорби увійшли в іконографію герба Львова. Відповідно, вони нам дозволяють
трошки теж датувати пам'ятки. Ось так виглядає цей герб і ця хоругва, і друга подібна до неї, останньої третини 17 століття. Подібна іконографія, що там був бінок з лаврового листя, тут маємо такі дві галузки стилізовані. Під впливом військових і міських хоругв сформувалися хоругви національних гвардій українських, а також потім хоругви українського війська періоду визвольних змагань уже 20 століття. І, власне, коли утворилися українські національні гвардії, вони тільки в п'ятьох містах утворилися, одна в Яворові, то за герб національних гвардій українських було взято герб Галичини загалом, лев, який підіймається на скалу. І тут маємо одну з таких теж унікально збережених хоругв Української національної гвардії з Яворова 1848 року. Вона в Національному музеї у Львові. У нас вона, я працюю в Національному музеї також, і в нас вона весь радянський період не була вписана у інвентарні книги. І таким чином вона збереглася, тому що ми знаємо, що в 50-х роках такі пам'ятки, які мали національне забарвлення, музеї були знищені просто. І тоді було втрачено теж дуже багато цінних творів мистецтва. А ця не була вписана, і вона таким чином збереглася, і, власне, ми її відреставрували в 2006 році, і в 2007 році вона вже була експонована на виставці хоругву. Як пише наша теж книга вступу, власне, та довоєнна, в нас би ще мала бути в музеї хоругва Національної гвардії з Тернополя, але самої пам'ятки не маємо, або вона таки була десь втрачена в той вже радянський час, наймовірніше. І також у Національному музеї у Львові є хоругва Сокола зі Львова. Це є товариство «Сокіл Батько», бо то була якби основна організація Сокола у Львові. Це є хоругва 1911 року, теж вона, ніхто не знав про її існування, бо вона теж не була вписана в жодні інвентарні книги. І фактично тепер вона є зреставрована, ми бачимо, як вона виглядала. І автор проєкту відомий є Зінов'єв, бо є архів Івана Боберського, керівника Сокола, він там є описи того, як виготовлялася та хоругва, як збиралися кошти, яка мала бути її іконографія і хто її мав робити. Ось вона гаптована і аплікація виконана. І ще до тої хоругви є стрічки від українців з Північної Америки. Оце є стрічка надіслана спеціально для неї. І є стрічки від жіночої громади Києва і від товариства гімназійного «Січ» у Чернівцях. Такі дві стрічки збереглося, ще вони тут показані. Ну і на хоругвиці ми бачимо вже ті відзнаки, які використовували українці в визвольних змаганнях, тобто це є герб Галичини і герб Київської землі, лев і архангел Михаїл. Далі будемо говорити про цехові хоругви. Цехові хоругви, отже, цехи – це ремісничі організації, то ми всі розуміємо, але цехи мали свій статут з одного боку наподобі церковних братств, а з другого боку вони мали якісь такі певні елементи, які стосувалися якби такої воїнської організації. Цехи мусили мати зброю, члени цеху мусили мати зброю, вони мусили мати свою хоругву, велику хоругву меншу, яку називали ціха або значок, і мусили мати литаври, сурми, ну і загалом, як писано в їхніх статутах, військові приналежності. І при потребі цехи мусили вести оборонні військові дії. Переважно хоругви цехові є двобічними, теж мають різні або однакові зображення обох боків. Їхня іконографія інакша. Вони мали зображення святого покровителя цеху, патрона ремесла, як казали. Могли мати зображення, пов'язані з професійною діяльністю, інструменти ремесла, вироби ремесла або сцену роботи. Могли мати герб держави або і герб міста. Теж вони часто є датованими, мають імена фундаторів або членів цеху на чолі з цехмайстром, керівником цеху. Переважно вони великих розмірів наподобі штандартів. Так як дивимося на їхній вигляд, їх неможливо носити в процесіях. І ще окремі мають такі кільця зверху, якими вони, напевно, вивішувалися. Але деякі цехові хоругви теж є менші, так що їх можна було носити в процесіях. Ну,
деякі кріпляться до древка з боку, деякі вивішуються, і переважно шовкові. Будемо оглядати пам'ятки. Знову ж таки, не так багато їх збережено є, але кілька маємо із Західної України і маємо трошки із Центральної України. Це є корова гончарського цеху міста Потелич. Потелич – Жовківський район на Львівщині. Вона датована 1763 роком полотняна, виконана в техніці аплікації і мальована олією. Тут бачимо власне зображення глечика як предмет ремесла гончарів гончарського цеху. І там є напис внизу, за яких вона членів того цеху створена і коли. І знову ж таки ми дивимося, що на ній маємо ту ж саму символіку козацьких хоругів. І то не випадково, тому що під Потеличем стояло військо Богдана Хмельницького, то записано на Євангелії, яке походить з Потелича. І багато ремісників міста до того війська Хмельницького приєдналося і брало участь в визвольних змаганнях. Власне, теж знаємо з документальних джерел, що цехові хоругви мали досить сталу іконографію. Тобто те, що було на попередній хоругві, робилося на наступній, і так століттями передавалася іконографія цехових хоругвів, вони були такими досить консервативними щодо зображення. І відповідно, на цій пізній хорові можемо бачити ж ці традиції тих попередніх пам'яток, а знову ж таки вони відбивають оці впливи козацьких знамен. Але не всі такі хоругви у нас виконані під впливом власне тих національних традицій, бо є хоругви цехові, які абсолютно повторюють композиційні прийоми та й деколи іконографію хоругвів, скажімо, польських міст уже з центральної Польщі. Такими є львівські цехові хоругви. В львівських цехах загалом історично ми знаємо, що українці майже не приймали. Ну, наприклад, знаємо то за львівським малярським цехом, бо його статутом 1596 року було сказано, що малярі українці і вірмени не мають права до того цеху вступати, лише римокатолики, відповідно, це поляки. І подібно було з іншими львівськими цехами. І тут бачимо хоругву львівських слюсарів. Вона так ідентифікується на підставі зображення апостола Петра з великими ключами, власне, це є професія слюсарів. Святий Петро виступає їхнім патроном, покровителем. Це найдавніша хоругва львівських цехів, яка збереглася в 1754 році. Всі хоругви львівських цехів знаходяться в Львівському історичному музеї, ну, ті, які збереглися, і є на експозиції дві з них. Ще одна хоругва львівського цеху кравців 1777 року, повністю виконана в техніці аплікації, так менш професійно, ніж ця попередня. І на ній бачимо святого Гомобонуса. Це святий, який жив на території, який жив в Італії в 12 столітті. Він був купцем, дуже таким побожним, і потім теж був покровителем кравців, допомагав місцевій громаді кравців, і потім кравці взяли його собі за свого святого патрона. Це мається на увазі, значить, західноєвропейська традиція. І на тій львівській хоругві ми бачимо вже впливи тої католицької іконографії, коли святий Гомобонус, він тут підписаний, щоб ніхто не сумнівався, допомагає кравцеві шити якісь тут, ну, напевно, вбрання. І в центрі сцена переображення, теж не випадково, тому що там в переображенні йдеться про те, що одежі Христа перемінилися, стали білими, ну, і світлими, і випромінювали, власне, цю божественну енергію. І тому ця сцена переображення є якби таким теж символом кравецького цеху, мова про одежі. І тепер уже зліва бачимо два герби. Герб Львова, власне, ті елементи, які ми вже знаємо, вже їх описали, лев з тими трьома пагорбами зіркою. І зверху уже герб Австрійської імперії, правда, бо вже після першого поділу Польщі, 1773 рік, Львів входить в склад Австрійської імперії. На тій хоругві слюсарів 1754 року не було ще герба, а тепер вже з того часу фактично ці елементи державної символіки вони мусили бути на також цехових хоругвах. І теж є підпорядкування. Зверху є герб, ну, імперії і знизу герб міста, теж за геральдичними приписами. Хоругва львівського цеху шевців 1759 року.
такого типу. З Богородиці, знову ж таки, елементи герба Львова, бо це не є такий якби, правильний герб Львова. І зверху всевидяче око, теж Львівського історичного музею. І подібна до неї хоругва того ж цеху 1819 року. Бачимо, що іконографія майже без змін. Що було на тій старшій хоругві, то і на тій хоругві, там лише дата помінялася, якісь такі, може, трошки малярські прийоми інакші. Це музей Богородиці? Ні, це є святий. Так, то є святий, то не є Богородиця. Святий, я бачу. Я забула, це є такий латинський святий, пам'ятаючи, здається, Казимир. Його теж зображено у Михайлівській церкві в тих розписах. Дуже довго ідентифікували ту особу як Богородиця, але воно таки не є Богородиця, але той святий. Теж дуже сумнівно. Так, просто, який є покровителем шевців загалом. Я дуже довго, бо я шукала якісь такі ці описи патронів латинських, ну тих власне польських цехів, в основному французьких, щоб ідентифікувати ту особу. Тут є зображений, знову ж таки, латинський святий Урбанус, який вважається покровителем взагалі виноробів. Але на даній він був французький святий, з Франції походив. Але на даній хоругві він є патроном боднарів. Бо підписано, що це є хоругва боднарського цеху львівського 1837 року. І святий тут зображений, в руках тримає кошик з виноградом, але біля нього є бочка. Бочка, який до цирку. Ну і там написано, що то є боднарський цех, хто був цехмістром, хто входив тоді в склад того цеху. І теж маємо герби Австрійської імперії і герб Львова. Теж хоругва з історичного музею. Але є такі нетипові хоругви цехові. Ось, наприклад, то є хоругва у збірці, вона є Кіровоградського обласного художнього музею. Хоругва товариства мисливців. Так ідентифікується. І воно так, якби роги оленя, і між ними є полотнище закріплене. На обох боках має зображення. Ліворуч святий Євстахій в момент, коли він побачив оленя із розп'яттям, і значить той момент, коли він навертається на християнство, як патрон мисливців. І з другого боку Домінік і святий Яків. Він більше такі латинські святі, і зверху Бог Отець. Хоругва за малярством датується 18 століттям. Її, ну, з якого вона міста є, невідомо, бо знову ж таки вона попала в той Кривоградський обласний художній музей з тих пам'яток, які поверталися з післявоєнної евакуації. І її, якби такі інформація про неї, ну, та, яка була раніше, довоєнна втрачена. Ось, так що є така ще одна цікава пам'ятка. Ну і теж знаємо, що цехові хоругви могли бути мальованими на шкірі, скажімо. Вони могли бути виконані з металу, з металевої пластини. Наприклад, хоругва чернігівських ковалів, вона є в Чернігівському історичному музеї, зроблена з такої металевої пластини, але в вигляді прапора з двома кінцями. Це хоругва 18 століття. Ну і така, може, остання пам'ятка, про, яка стосується ремісничих об'єднань, які перестали існувати після 39-го року. Це є хоругва товариства українських ремісників Львова, яке називалося «Зоря». Воно було утворене, це товариство Василем Нагірним в 1884 році з метою, щоб об'єднати українських ремісників міста і дати можливість їм збувати свою продукцію, знаходити замовників і загалом бути конкурентоспроможними. І бачимо, на цій хоругві є емблеми різних ремесел, полювали там є зображення маленькі, потім герб Галичини і Успенська церква з вежею Корнякта. А з другого боку є святе сімейство, власне тут мова про те, що Йосип був Теслею, і Христос теж займався ремеслом, і власне це свій рідний символ того товариства, емблеми товариства. І хоругва 1934 року, бо тут бачимо там і дата її створення. Теж з Львівського історичного музею. Церковні хоругви. Церковні хоругви
Ну, власне, це ті хоруби, які ми дотепер маємо в церквах. Можна сказати, з різних типів хоругів вони найбільше сталими. Тобто вони до сих пір функціонують в такому вигляді, як вони були колись, ну, принаймні, в такому вигляді форми полотнища. Може, там зображення також виконується. Символізують тріумфальні знамена Христової церкви. Мають різне фігуративне зображення на обох боках. Часто мають зображення святого покровителя церкви чи храмового свята. Хоруби періоду, про який мова, тобто 17-19 століття, вони переважно є намальовані на полотні. Намальовані. Можуть бути хоруби гаптовані, їх збереглося значно менше. Ну і ми вже знаємо, вони мають лаваруму подібну форму, тобто кріпляться верхнім краєм та горизонтальної поперечки. І ті пам'ятки, які збережені, вони мають під центральним зображенням 3 або 4 нижніх виріси, можуть мати 2, але то рідко, на яких вміщені символи і орнаменти. І в церковній процесії стало хоруби несуть після хреста. Маємо кілька прикладів іконографічних, де є використані зображені хоруби церковні в процесії. Це одна з давніх ікон, де хоруби намальовані, пам'ятка зі скиту Манявського, початку 17 століття. Видно, що хрест і 3 хоругви. І знову ж таки, як дивимося за тими іконографічними давніми джерелами і за інвентарними описами українських храмів 18 століття, то довідуємося, що хоруби не конче мусили бути парно в церкві. Тобто могло бути їх 3, могло бути 5, могла бути 1. І в процесіях їх теж, ну так як бачимо, не попарно несли, так як зазвичай ми вже тепер маємо. І тут є хоругва з образом Голгофи, Голготи, вона перша, Христа і Богородиці втілення. І оці дві хоругви нівіше, їхня форма полотнища є старша. 4 рівно вирізані кінці. Ця форма полотнища, вона така фігурно вирізана 3 кінці пізніше, пізнішого періоду. Ну і бачимо, що в них є середник, тобто то центральне зображення. Воно переважно є на давніх хоругвах квадратове, а на пізніше вже часто наближене до квадрату. І хоругви колись носили у процесіях завжди, церковні хоругви, у процесіях носили завжди чоловіки. Не було такого звичаю, що тримають дівчата хоругви. Він з'явився десь дуже пізно, орієнтовно у 20-му, щойно столітті. Навіть в церковній костельна латка, ну, римокатолицька енциклопедія польська 1890 року дає такі приписи, що тепер в деяких церквах через надужиття хоругви в процесіях носять дівчата. Тобто це таке для того автора енциклопедії, то було якесь таке щось дуже неправильне, якась така новація. Але, ну, так як ми знаємо тепер на сьогодні, то маємо таку традицію, що дівчата тримають хоругви в церкві. Хоча, дійсно, воно є трохи невідповідне, бо хоругва – це є військовий символ, відповідно, десь, ну, так, чоловіки мали їх носити у процесі. Ось. І ще одна ікона українська з Жовківщини – перенесення мощів, бо часто в таких процесіях перенесених мощів зображують хоругви. Маємо там, вони є на початку процесії. Це 18 століття, або на іншій іконі 18 століття перенесення мощів Івана Сучаського, 4 хоруби теж в процесі. О, фрагмент. Чинне свячення хоругви з рукописного, ой, перепрошую, друкованого акафісту Богородиці 1699 року, львівського, з друкарні Ставропігії, і хоругва зі сценою Успення, як патрональна хоругва Успенської церкви у Львові, бо друкарня Ставропігії була при Успенській церкві у Львові. Бачите, жодної хоругви зі Львова 17 століття не збереглося. Оця пам'ятка фактично єдина, яка десь може вказувати, як виглядала колись церковна хоругва Львівської Успенської церкви. Хоругви за описами, за документами описів церков у церкві стояли вздовж вздовж північної або південної стіни нави, або лише з одної стіни могли стояти. В церкві хоругу було від 1 до 8 за матеріалами візитації 18 століття. Більшість церков мали хоругу в той час, більшість. Бідніші церкви могли не мати. Але вже у 19 столітті, коли появилися в церквах оці такі лави для сидіння, правда, вони в наві розташовані, то хоругви почали кріпити до, ну, до краю тої лави. І так вони стояли вже вздовж нави перед
іконостасом. Теж є така давня традиція, коли дві хоругви мали закріпляти перед солеєю біля тетрапода. Ну, при Преображенській церкві у Львові, що до сих пір є такі дві металеві хоругви, власне, на солеї вони закріплені. Найдавніша українська церковна хоругва походить зі села Стара Сіль Старосамбірського району, ми маємо її на екрані. Вона збережена фрагментарно, але тут теж треба взяти до уваги, що вона має велике центральне зображення – Христос і Миколай. І, ймовірно, самого поля навколо центрального зображення на тих давніх хоругвах було мало. І ми так до кінця не знаємо, чи оці середньовічні хоругви взагалі мали оці нижні вирізи. Тому що якщо візьмемо збережені пам'ятки російські, вони мають хоругви 16 століття церковні, чи вірменські, там є хоругва церковна 15 століття, балканських кілька, то вони тих нижніх вирізів взагалі не мають. Вони або квадратові, або прямокутні, і просто кріпляться до древка, та як лабару. Тобто цілком можливо, що ці нижні вирізи, вони якось з'явилися пізніше, ну, але вже на тих пам'ятках від 17 століття вони є. То можливо теж, бо оцей злам 16-17 століття для мистецтва він дуже важливий, бо в тому часі проходять такі досить радикальні зміни іконографії і стилістики, можливо теж і форма церковних хоругв. І та хоругва мальована на полотні в такий спосіб, як і малювалися ікони. І ми навіть знаємо майстра, от в тому випадку ми знаємо, що це майстер іконостасу з Вовчого, ми знаємо інші ікони, які він намалював, їх біля 30 збереглося. Власне, то, що ми можемо зробити на прикладі українських хоругв, і не можемо, наприклад, там, козацьких ідентифікувати майстра, тут знаємо. І вона має використання сріблення. На інших, пізніших хоругвах церковних немає сріблення, тобто кольорові тла. А ця цілком виконана за типом ікони. Ось, і вже від середини 17 століття ми маємо більше церковних хоругв, бо початок 17-го там поодинокі фрагментарно збережені пам'ятки. Вони, ну видно, що це є полотно, оці давніші середини 17 століття переважно мають світлий колір тла з орнаментами. Переважають воїнські образи. Знову ж таки, оці святі, покровителі, воїнів, вони домінують навіть на церковних хоругвах. Михаїл, Дмитрій, Юрій, Богородиця Втілення часто теж виступає, власне, Святий Миколай, як ну, патрон загалом цілого народу, але війська зокрема. Отже, ця пам'ятка більшість теж невідомого походження в нас буде з Архангелом Михаїлом на звороті Святий Дмитрій, фрагментарно збережена, низ обрізаний. Оце, що я пишу там не мили, це скорочення Національний музей у Львові, тобто вона є в збірці Національного музею у Львові. Ця хоругва є невеличка, вона має 70 метрів по висоті. Переважно церковні хоругви 120-130 метрів, метр 30, метр 20 по висоті і по ширині 70 сантиметрів мають. І ця є малесенька, і така вона мініатюрна, така дійсно гарно зроблена. Унікально має теж композицію, оці такі поділи на смуги з орнаментом, з різнокольоровими оцими частинками полотнища. Святий Іван, не богослов і не євангелист, і архангел Михаїл. Не хреститель і не євангелист, я вже теж трохи змучилася і заговорюю. Далі маємо отакий характерний хоругви, це вже є кінець 17 століття, вони належать Ріботицькому малярському осередку. Їх збережено у такого типу хоругву, в цього осередку біля 20. Досить багато, як на той час, про який ми говоримо. Вони є однотипними. Вони мають або 4 вирізи, або 3 такі декоративні, і середній ширший і довший. Домінують образи Святої Параскеви Великомучениці або Святої Параскеви Преподобної, Миколая дуже часто, воїнів Дмитрія, Архангела Михаїла, Богородиці рідше. Ну і, мабуть, все. І тут маємо теж Параскева Миколая, як покровитель всіх, можна сказати, Миколая, і Параскева покровителька домашнього добробуту і загалом жінок. Ось, ще одні хоругви цього осередку. І теж є цікавий момент, бо лише на хоругву цього осередку ми бачимо внизу оце таке променисте персоніфіковане сонце. І, власне, я знаю за такими фактично переданнями, що в околиці Риботич
де локалізувався той малярський осередок, в якому виконувалися оці хоругви, було багато переселенців-козаків. Вони разом з гетьманом Іваном Боговським відійшли на Західну Україну і локалізувалися якраз там в околицях Реботич, тої нижче Перемишля, зараз в складі Польщі. І тут є цікаво, тому що тільки на хоругвах цього осередку ми бачимо то променисте персоніфіковане сонце, і знову ж таки може бути вплив тих козацьких знамен. Переважно хоругви цих майстрів, вони такі насичені в кольорах, домінує кіноварно такий червоно-оранжевий активний і йому такий доповнюючий зелений. Ну і бачимо, Параскева Преподобна і Святий Дмитрій. Це хоруба з Вовчу. Хто є на підписах, то я вже не буду коментувати. Що ти має в лівій руці Святий Дмитрій? Щит. А, це щит. Такої каплевидної форми. Бувають такі щити, власне, в майстрів цього осередку і загалом майстрів 17 століття. А прапор швидше козацький? Ну, якийсь такий... Якийсь такий нітання себе, такий хрест хрестоносців швидше. Так. Ну, ті козаці мають Але там, бачите, це та хрест розширяється в вигляді таких якби трьох тих лілій, а то є той хрест хрестоносців. Ми теж могли малюватися. Так, могли, особливо вже в тих пісніх пам'ятках. Так, маємо Богородицю і Миколай, то є хоругви в експозиції Національного музею. Знову ж таки, там є променисте персоніфіковане сонце і ангел на другому боці під Богородицею. Це є перший, найдавніша збережена пара хоругов, тобто хоругов церковних, які мальовані парно. Очевидно, вони з одної церкви, хоча невідомого походження, мають ідентичну композицію, розмір теж. Параскева і Архангел Михаїл. Параскева Великомучениця тут. Архангел Михаїл, ще раз Параскева тільки преподобно підписували. Такі насичені, теж є в експозиції ця хорува музейні. Насичені кольори, вона така, знаєте, сприймається з відстані, кидається в очі, як би ми тепер сказали. І не випадково, бо церковні хоругви в час, коли не було в нас державності, вони ставали національними прапорами. І, власне, ми знаємо з таких теж різних судових справ, архівних документів, що українці, українське населення постійно конфліктувало з поляками, тому що римо-католики не дозволяли українцям носити в процесіях церковні хоругви свої. І навіть збереглося таке одне з давніх теж одна така давня згадка 1512 року, що перемиський єпископ Антоній писав до короля тодішнього, щоб він дозволив українцям ходити у процесії з хоругвами. І з того ми можемо зрозуміти, що їм не дозволяли ходити з хоругвами у процеси. Відповідно, теж то є такий момент. І він там говорив про, щоб навіть ходити до хворих, не до хворих, щоб ходити, навіть використовувати хоругви на похорон. Тобто не тільки в самих церковних процесах, але також на похорон. Ось. І відповідно, в іконографію тих хоругов вкладалася також така свого роду національна символіка, власне, ці святі патрони, воїни, чи там вже на тогочасних хоругах це буде теж покров Богородиці часто виступати як патрональне свято гетьманської України і загалом козаків. От маємо покров Богородиці, Богородиця, яка опікається над монастирем, і з другого боку святитель Миколай. Хоругва, ймовірно, з Лаврова походить, бо зображені два патрони Лаврівського монастиря. Святий Онуфрій і Іван Хреститель. В Лаврові було монастир Святого Онуфрія, але була ще церква Івана Хрестителя, розібрана на початку ХХ століття. Тут така унікальна іконографія. Це хоругва з Дрогобича, але, власне, центральна частина дрогобицьких хоругов, ймовірно, з церкви Юрія Дрогобича, тої дерев'яної церкви. Богородиця Мати Милосердя, Воздвиження Чесного Христа, вона датована 1712 роком. Така рідкісна для української іконографії сцена покрову Богородиці. І з другого боку це є копія намісної ікони церкви Воздвиження Чесного Христа в Дрогобичі. Тобто ікона в іконостасі, оця намісна, мальована всередині 17 століття, і майстер пізніший її скопіював на хоругву. Або така хоругва з таким рідкісним сюжетом, воююча церква в Дрогобичі, в Дрогобицькому краєзнавчому музеї. Це попередньої хоругви, там якісь сцени?
сцени заступництва ілюструють стихеру з молебня до Богородиці всім скорботним радість і обидимим заступниця і голодуючим кормителька, з китайцем потіха і бурями гнаних пристань і хворих посіщення. І оці тексти стихери, вони написані над кожною сценкою, 8 сцен. Тобто така дослівна ілюстрація тої стихери Богородичної. А де вона знаходиться? В Дрогобицькому музеї. Точна назва, музей Дрогобичина його називають, в Дрогобичі. Вона і виставлена? Вона була тепер реставрована якраз 2 роки тому у реставраційних майстернях цього центру науково-дослідної реставрації, що є на Вірменській. Повністю, там є 3 такі середники, вони всі 3 були дуже гарно відреставровані, і можливо вони зараз є в експозиції, але я не знаю. Бо була у Дрогобичі презентація тих 3 реставрованих пам'яток, і то була така подія, буквально десь зимою, мені здається, то було. Ось, а на тій хоругві це є воююча церква зображена, дуже рідкісна сцена для українського мистецтва загалом. І це, власне, є, трудно навіть тут так показати без мишки, в центрі Богородиця, а на неї ніби нападають різні єретики. І це такий якби теж своєрідний вплив контрреформації. І з другого боку, якась така локальна національна іконографія, бо коло Богородиці зображені Борис і Гліб, і святитель Миколай з мечем, і свята Анастасія. Свята Анастасія на тій хорові, тому що замовником хоругви була Анастасія якась там. Відповідно, це є патронка тої замовниці. Ну і якщо так там можна прочитати всі тексти, то є дуже цікаво, як то ангели відбивають напади різних, переважно протестантів або іконоборців, або тих, хто переслідували християн. І в кожного ангела на щиті є відповідь тим різним єретикам. Але ми знаємо, що, наприклад, в київській іконографії церкви воюючої можуть бути ще зображені католики. На цій хоругві немає їх, відповідно, це вже є хоругва того унійного середовища. Тож ми знаємо, що Перемиська єпархія, до якої входив Дрогобич, перейшла на унію в 1691 році. 712 рік щось таке значить? Дата, вона датована. Вона просто була намальована. До самого так співпало. Парні хоругви, так, то є парні хоругви з одної церкви. А з другого боку хрещення Господнє, і то хрещення є копією ікони з іконостасу каплиці на Хорах церкви Юра в Дрогобичі, по-моєму, або може Воздвиженської церкви. Та була Воздвиження, це з Юрія, то як не може бути парні? Хіба що їх якось... Ні, я не кажу, що вони є з Воздвиженської церкви, я думаю, що вони є обидві з церкви Юрія у Дрогобичі. Сюжет Воздвиження. Так, а сюжет Воздвиження є копією тої ікони. Вони зараз в Дрогобичі. Музеї Дрогобичина в Дрогобичі. Всі 3 музеї Дрогобичина в Дрогобичі. До них, це тільки є середники, до них ще був, є фрагмент сукна. Вони були обшиті червоним сукном, але це сукно настільки знищене і поїджене молями з дірками, що я думаю, що вони його навіть і не реставрували. Я думаю, що то сукно насправді не є часу створення хоругу, а десь вже пришите, може, в 19 столітті, як заміна попереднього. Так. Обшиті, так, і мали такі 3 нижні вирізи, така традиційна форма. Хоча самі середники дуже великі, такі показові пам'ятки, напевно, були в тих дрогобицьких храмах. І до них ж є древка, дуже гарні древка з хрестами. Часу створення хоругов, я не маю тут їхньої ілюстрації, вони є високі, десь так під 4 метри, ті древка, різьблене, саме древко, там таке ніби є декор у вигляді, якби луска така, посріблені, і дуже гарний ще хрест на завершенні того древка. Може вони якось комплексно виставлять, то буде дійсно цікаво, бо древо фактично не збереглося. Бо вже, якщо ще самі полотнища якось там дійшли до різних музеїв, древок майже немає. Але, Оксана, і це, напевно, була якась дата, подія, точніше, до якої вони це робили. Якщо ще такі древка виготовили? Трудно сказати. Бачите, в Дрогобицькій церкви вони мають різні дати. Там, наприклад, та найстарша дата іконостас 1659 рік. В 1714 році розписували каплицю на Хорах, надатована. Тобто, той притвор, там, де є ці композиції з Онуфрієм і Марією. Що це повне, а десь, щоб було видно процесію, знаєш.
Може, не знаємо ми тої історії, не знаємо, на жаль. Там якась шкала зображена. То є шкала, я, вибачте, не вирізала знимку. Так я щось робила цю презентацію. І забула вирізати. Ту я вирізала, а ту не вирізала. Це фотограф поставив шкалу. Фотограф наші кольори. Так, я без так. Тут теж, бачите, не вирізала з плану, вже вибачайте. Ось, і інші хоругви вже пізнього 18 століття, вони такі можуть бути, взагалі хоругви кінця 18 і 19 століття церковні, їх збережено багато, на них є дуже різна іконографія, можемо бачити сюжети Старого Завіту, Нового Завіту, різних святих, тобто не так, таке обмежене коло, як ми бачили на тих давніших хоругвах. І тут бачимо ці пам'ятки 19 століття. Багато є датованих, відображають тенденції стилістики того часу, там впливи орнаментів періоду. На хорову 19 століття можемо бачити теж такі моралізаторські сценки. Наприклад, Бог бачить, час втікає, смерть гонить, ну тут втрачене це. І зображене братство, церковне братство чоловіків в такому тогочасному одязі, які були замовниками тої хоругви, бо написано, що вона створена 1838 року коштом братства, тільки, на жаль, не вважається якого. У нас покуття та хоругва. О, тут самі братчики так досить цікаво намальовані. Така от рідкісна хоругва, коли є нема середника, а Варвара на повен зріст, як на іконах з клеймами. Ось, або парна до неї така хоругва. Вони декоративні, часто такі не цілком професійні майстри їх виконували. В 19 столітті часто бачимо чудотворні ікони Богородиці на хоругвах. До прикладу, маємо Богородицю Почаївську на тій, і тут вже є використання золочення на одягах, бо імітація шати 1809 року. На Центральній Україні, де були розвинуті гаптарські осередки, теж виконували гаптовані хоругви, то були дуже коштовні до виконання твори. Ці, ймовірно, походять з Києво-Печерської лаври, з Успенського собору, бо вони знайдені були під руїнами зруйнованої Успенської церкви Києво-Печерської лаври і зберігаються в Київському музеї декоративного, українського декоративного мистецтва. Є гаптовані, то є парні хоругви і мають різну іконографію. Ось. А в кінці 19 століття, знову ж таки, це або Печерський осередок, або Київський, малювали такі хоругви церковні. І ті хоругви можна знайти і на Західній Україні, і на Лемківщині. Вони були страшенно популярні на Цянні. Тобто така досить широка географія, хоча це є один малярський осередок. Вони всі виконані на сукні, власне, на сукні, і ґрунтоване сукно тільки там, де було зображення. А там, де орнаменти, золочення, чи отут в центрі, там є ґрунт і, відповідно, є малюнок, а в решту місцях залишене сукно. Чудотворні теж ікони зліва Казанська Богородиця. О, а тут бачимо такі хоругви в інтер'єрі церкви, це на картині Горняткевича, з села Кривеньке, то його родове село на Тернопільщині. Ці хоругви стоять біля, лише перед Солоєю у бабіч Тетрепода, про що я вже згадувала. Ось, і в 19 столітті, ймовірно, навіть трошки швидше, друга половина 18 століття, поширюється в нас в унійних храмах хоругви жалобні. Це ті хоругви, які використовувалися тільки у поховальних процесіях. Вони переважно стояли в бабинці. На них були такі, значить, зображення, пов'язані зі смертю, з воскресінням, з душами в чистилищі. Вони часто мальовані в темному колориті, можуть мати такі навіть зображення черепа з перехрещеними кістками, як отут. На тій хоругві зображений чоловік, який вмирає, біля нього стоїть смерть, і потім ще така от смерть з косою. Ну, тобто такі моралізаторського типу хоругви. Обидві 19-го століття, то є різні пам'ятки. Або ще одна така, то на одному боці смерть, тобто мова про те, що смерть прийде до всіх людей, бо тут земна куля від Адама, починаючи, бо є змій з явком. І з другого боку є розп'яття, і фактично кров з Христових ран падає на душі в чистилищі. Така вже теж католицька іконографія. Ось. Ну і щойно у 20-х роках 20-го століття появляються хоругви вишиті хрестиком чи гладдю на білому полотні. І також може бути зображення вишите, але дуже пізно такі хоругви появляються в храмах.
Вони можуть мати центральний сюжет вишитий, можуть мати мальований і вставлений, або олівдрук вшитий просто в цю хоругу. Фактично, вишиті хоруги появляються в контексті повернення Української церкві того часу національного вигляду. Бо так, як знаємо, що українські церкви 19 століття були заповнені мануфактурними речами чеськими, французькими, німецькими. І, як писали науковці, дуже мало було чогось українського у тих храмах другої половини 19 століття. І, власне, українські жінки почали гуртуватися в такі різні спілки, об'єднання і вишивати до церкви риси, тобто филони, ну, літургійне вбрання, хоругви, ну, ці, значить, покрови на престіл. Ну, і загалом, мабуть, тоді теж появляються рушники, вишивані у церквах. Тобто це досить пізна традиція, ще, скажу, 20-30-х років. Маємо ще одну такого типу. І ще останній тип хоругів, я не знаю, мабуть, забираємо трохи часу вже, так? Нічого, я лаконічно, бо їх мало збереглося. Епітафійні або надгробні. Вони символізують надгробок померлого. Виникли в західноєвропейському мистецтві під впливом військових хоругів і епітафійних, тобто надгробних портретів. Були поширені в 16-18 столітті, в 19-му вже так зовсім зникають. Загалом в українському мистецтві і в культурі нашій вони не мали популярності, але були. На лицевому боці, як правило, мають портрет померлої особи, на зворотньому – епітафійний текст. Ну і знову ж таки, вони виконані в такому темному колориті і мають форму церковної хоругви, таку лабароподібну. Їх вивішували в храмі стаціонарно і вони використовували в процесіях церковних. Ну, якщо говоримо про українські землі, то такі точні, найдавніші згадки про хоругви, епітафійні, знову ж таки, стосуються Львова і Стрия. Це 16 століття, це були епітафійні хоругви братів кухарських у Львові. І також в Стрию була епітафійна хоругва, присвячена, вже забула, якій особі. Вони не збереглися. Потім дуже багато епітафійних хоругв було у Бернардинському костелі у Львові. Там вони були виконані спеціально для тих, хто поліг в Смоленському поході. Дуже багато там визначних осіб загинуло. І в пам'ять про тих померлих, тіла яких не привезли до їхніх родин, то родини замовили тим померлим в пам'ять про них оцю епітафійну хоругву. І хоругва, яка була вивішена в костелі, вона мала символізувати надгробок, тобто саму могилу померлого. І родичі приходили, відповідно, молилися біля тої хоругви. І також хоругва символізувала ті хоругви під військові, під якими бився той померлий і під якими він здобував перемогу. Тобто, відповідно, за тим закладена була така символіка. Ну, бачите, якщо говоримо про українські епітафійні хоругви, то знаємо з, знову ж таки, джерел писемних, що була епітафійна хоругва виготовлена для Тимоша Хмельницького, сина Богдана Хмельницького, який загинув у Молдові. І вона, ця хоругва, була в церкві в Суботові. На ній був зображений гетьман Тиміш Хмельницький, верхи на коні, і внизу Молдавія, яку він пішов завойовувати. Вона збереглася тільки за описами архидиякона Павла Алепського, тобто описи середини 17 століття, в час він бачив ту хоругву. Вона абсолютно відрізнялася від тих хоругвів, які відомі, наприклад, на західноукраїнських землях епітафійних, і від тих хоругвів, які відомі в західноєвропейській традиції. Там нема кінних портретів померлих. Тобто то був якийсь такий своєрідний тип на епітафійної хоругви. Ось. А збереглося українських епітафійних хоругв, наскільки мені відомо, три штуки. Одна з них – це є епітафія Костянтина Корнякта, вона є в Львівському історичному музеї. Вона є копією первісної хоругви Костянтина Корнякта, який помер в 1603 році, фундатор вежі Корнякта і загалом інших споруд у Львові. І вона є копією 1659 року. Про неї, про видатки на цю хорубу є записи в інвентарях Ставропігійного братства у Львові.
зображений купець Костянтин Корняк перед розп'яттям в молитві. Це дуже характерний тип епітафійних рухів, такого західноєвропейського типу. Переважно вони так всі виглядали. На звороті великий епітафійний текст, написаний латиною. Зараз, правда, ця хоруба закрита, і вона здубльована на іншу тканину, цей текст читати не можна. Ось, і ще одна така епітафійна хоругва, в даному випадку ігумена. Перша була купця, друга ігумена, хоча, як правило, їх виготовляли воїни, які померли. Ну, а маємо оці українські пам'ятки, які трошки відходять від традиції. Цей ігумен Вознесенського монастиря в Улючі, ми знаємо його ім'я Іоїл Маньовський, бо воно написане на звороті, і він зображений в молитві, біля нього є книжки, що свідчать про його таку освіченість. Герб внизу сас, який він використовував, тобто він був шляхтичем, вона є в експозиції музею, знову ж таки, національного у Львові, її можна оглянути, датована. Ну, тобто час смерті Гумана, 1683 рік, це є приблизний час виготовлення хоругви, то десь так є, бо тут вона навіть атрибутується майстрові Стефану Дзингаловичу, який в той час в Улючі малював верхні яруси іконостасу і виконував стінопис у церкві. Сама церква на території Польщі збережена, це одна з старших дерев'яних церков, які взагалі збереглися. От. Ну, а текст переважно такого барокового типу, з текстами псальма, з цитатами з псальма, і оспівується чесноти померлого, такого панегіричного жанру. Ще одна цікава хоругва, але вона тільки в копії, в малюнку. Це є хоругва Григорія Гуляницького, козацького полковника. Ця хоругва була в монастирі в Лаврові. Була вона ще там у 19 столітті, бо з неї художник Юрій Глуховський виконав в 1837 році такий рисунок. І тільки той рисунок до нас дійшов. Сам Григорій Гуляницький прославився у перемогах, власне, над Москвою і турком, про що написано на звороті хоругви. Український кириличний дуже гарний текст, він читається. Ну, мабуть, вже за браком часу не будемо його приводити. Дата смерті – 1677 рік. І фактично навіть ця хоругва дещо уточнює до біографії того визначеного полковника українського. В радянський час про нього взагалі не говорили, бо він, власне, виступав проти Москви. З якого він був? Ну, там написано. Я не пам'ятаю вже. Я з тих історичних таких моментів. Він помер під Білою церквою, точно, але здобув перемогу над російським військом. Ну, хіба можу детально це читати, якщо вже не дуже важливо, то що можна то в книжці, бо я той текст привела. Чи матеріали цього Юрія Глуховського? Фонд, так? Ну, то кабінет мистецтв бувший, палац мистецтв він тепер називається, і там є фонд графіки. Величезний фонд графіки. Той окремий лист. Окремий рисунок, так. Але ті рисунки Глуховського всі видані окремою книжечкою. Монастирська церква. Тобто вона є опублікована. В Лаврові. Села Лаврові. Так, в Лаврові. Вона є опублікована і в Глуховського. І вона багато вже дав публікувалася там, на Старосамбурщині. Вона там не є? Є музейний експонат, так? Ні. Ні, то є рисунок, просто така картка. Ота, як в мене репродуковано, то є така картка. Рисунок тої хоругви. Сама хоругва не збереглася. Ні, нема в лаврі вже, на жаль. Так. Цікаво, чому в лаврі? Бачите, Іван Виговський був похований в скиті Манявського. То, власне, полковник часів Виговського. І, може, Гуляницький був похований в Лаврові. Може. Ми не маємо інформації ніякої тут в самому тексті не сказано. Він здобув, битва була під Конотопом, де він цілковито, вже не йшла в тексті, де він цілковито розгромив московське військо. А потім разом з гетьманом Виговським він відступив на Західну Україну. То, власне, той же час. Ну, так званий руїни, і він був на, ну, так кардинально проти Москви, і ось така його історія. Добре, йдемо далі, так. Остання хоругва.
невідомого священника, вона датована 1715 роком. В неї три мови використання. На лицевому боці написано, що цей, значить, помер той священник у віці 48 років латин. Далі йде такий панегіричний бароковий текст польської. А тут в самому низі є кирилицею написане було, мабуть, ім'я померлого, але я не могла відчитати, і ми вже робили такі, значить, світили в ультрафіолетовому світлі, інфрачервоному, бо інколи то дає можливість відчитати краще зображення, але не вдалося. Тобто я не ідентифікувала зображеного, хоча приходив теж такий до нас дослідник з історичного музею Львівського, і він має припущення щодо того, хто тут зображений, можливо, воно буде десь в скорому часі опубліковане на підставі дешифрування герба і ініціалів. Тобто, можливо, будемо знати, хто зображений. Видно, що цей священник унійний, тому що він з бородою, але дуже цікавий малюнок, тому що є ще дівчинка. Ну, переважно на епітафійних хоругвах є тільки померлий. Тобто, ймовірно, вона має такий вотивно-епітафійний характер, але наразі це тільки пропущення. Бо на звороті мова про одну особу, яка там померла, яка була славна своїми чеснотами, нічого там не згадано про це таке дитяче зображення. Три пам'ятки епітафійних хоругвах, які мені відомо, що збереглися, власне, у Кривоцькій. Я думаю, що ми на цьому... Ну, принаймні, я на цьому завершую, а ще будуть якісь питання. Вибачте, а щодо вишитих ікон, які в 20-х роках 20-го століття з'явилися, чи якісь реали виникнення їх, чи відомо, ідентифіковано перші? Хто згадав тон, так би мовити, виготовив на цих іконах? Ви знаєте, таким одним із перших це було товариство «Ризниця» в Самборі і товариство «Достава» у Львові. Вони рекламували себе, що вони виготовляють вишиті хоругви, виготовляють загалом ризи. Тобто це десь навіть, можна сказати, початок 20-х років. Вони тим займалися. Але теж, як колись була спроба дослідити, то і ще, власне, в передання, як то кажуть, одна пані розповіла, що в її селі просто дружина священника організувала місцевих жінок, і вони без ніякої, не було то товариство з назвою, якесь таке офіційно, вони просто збиралися і вишивали ризи до церков. Відповідно, в той час більшість жінок вміли вишивати. Принаймні так вишивати, як ми бачимо на хоругвах. І швидше за все це була така місцева уже жіноча ініціатива виготовлення таких от вишиваних комплектів рис, літургійного одягу до храму. Це дуже позитивно сприймалося в той час, тому що... Ну так, де більш густо, де менш густо? Трудно сказати, дуже трудно сказати. Тобто це все, ризниця і достава, тобто в Самборі, у Львові, вони там займалися, вже вони були такі громадські організації, то в них то було так, якби на такій професійній основі, а решта це була така трошки самодіяльність. Але а в той час на Східній Україні так само? Щось не спостерігали. Зі Східною Україною того часу закривали і руйнувалися. То трошки там складніше справді. По-перше, це Російська імперія, якщо ми там до революції. Там дуже все строго було, так знаєте, під цензурою. Тобто, і, наприклад, дуже часто були якісь такі артілі або майстерні, які займалися виготовленням навіть тих же церковних хоругов. Бо теж за документами є такі моменти, що, наприклад, до якоїсь до української церкви, вже не пам'ятаю якого міста, замовляли хоругви з Петербурга з майстерні. Тому що такі хоругви мали бути, і вони були визначені, то російський синод визначав, як все мало виглядати. Ну, але так загалом не завжди було, бо теж збереглися східноукраїнські хоругви 19 століття, такі, ми б сказали, напівпрофесійне мальовання або виконані в традиціях народного мистецтва. З такими декоративними орнаментами, два боки середника мають теж такі мальовані фігуративні композиції. Ну, тобто там було трохи інакше. А щодо таких вишиваних хоругов, там їх просто не було. Там були гаптовані. Гаптовані, власне, в такий спосіб гаптування, коли воно відтворює живопис. Цю манеру гапту інколи називають живопис голкою.
А традиції народної вишивки, а це народна вишивка в тих уруба 20-х, ну, тих наших західноукраїнських вишивок, там таких і мені невідомо просто. Ну, якось так. Ну, це візантійська культура, вишиття, тобто це орнаментальність так. І так далі. Загалом так. Тобто, фактично, Галичина більше є приємницею візантійської культури, ніж Петербург чи щось такого, так? Ну, бачите, над початком 20-го століття. Розумію. Тут є такий момент, що якщо беремо візантійські хоругви, і загалом церковне гаптування, наприклад, середньовічне, то воно є трохи інакше, тому що це, по-перше, є гаптування гладдю. Ну, власне, гаптування, воно передбачає гладдєві техніки. Гладдєві техніки, вони імітують живопис. Тобто вони максимально наближено відтворюють зображення. І такими, от, власне, гаптованими хоругвами були візантійські хоругви і середньовічні хоругви. А то, що ми вже бачимо на отих наших західноукраїнських хоругвах, ці білі, що вишиті з хрестиками, то тут є досить складно сказати про візантійські впливи. Ну так, техніка гапту так, але сам орнамент, сам спосіб виконання, він є швидше народним. Тобто таким, як був народний одяг, народні рушники, бо ну, трудно сказати, що то є впливи візантійські, ніхіба. Мені бачиться, що меандри і так далі, що вони десь перегукуються. Тобто не так, що Візантія, але грецька культура принаймні. Угу. Але ще треба мати до уваги, у нас теж були такі моменти, про чого писали українські такі провідні науковці, знову ж таки в тих 20-30-х роках, що в цілій Україні, не тільки в Західній Україні, почали в той час страшенно поширюватися вишивкові взори з Європи. Західної. Вони поширювалися на різних таких коробочках, казали тоді, там, пуделках. То були такі різні орнаменти, наприклад, троянди з листям, або якісь такі інші стилізовані реалістичні квіти, або навіть такі ніби ламбрекіноподібні мотиви такі ось. Їх вишивали зазвичай хрестиком. Хрестик, як такий, він не був аж дуже поширений у народному вишиванні. Не був. Тобто хрестикова техніка, вона традиційно в нас не так була розвинута, як, наприклад, в тій же Західній Європі. І, власне, в таких деяких, так, таких деяких оцих ось візерунках, які ми бачимо на тих наших вишиваних хоругвах, то вони є трохи еклектичні, бо вони навіть не мають чисто народних візерунків. Вони, власне, є отим таким синтезом тих європейських таких загальних штампованих взорів, ну і трошки з елементами народного мистецтва. Якось так. Кенінсбергський літопис, так, або ще Разівілівський літопис. Це є фактично текст повісті минулих літ. Але у варіанті колекціонера, власне, він був в родині Радзівілів, його називають Радзівілівським літописом. А епітафійні хоругви, вони де зберігалися? В церкві. Вони в церкву, вивішувалися в церкві, і вони вивішувалися стаціонарно. Тобто десь у Буковій Наві, наприклад, в церкві, можливо, в притворі. Так ми дослівно маємо описи тільки церкви Андрієва, тобто костелу Бернардині у Львові. Там ці епітафійні хоругви висіли в приділі Архангела Михаїла. Бо то був такий приділ, який мав, очевидно, таке поминальний характер, і там вони всі були вивішані, ну, бо збереглися описи. Але також... Це всі на Полонівській полі? Ні, то, що з тих часів Смоленської битви 630-го року, 17 століття. Але були там ще старші. Були там ще старші 16 століття. Ну, тобто... Ну, в Букових Навах, як правило, їх вивішують. Ну, а як вони висіли, я бачу древко там зверху. Так. Так, ну, так древко. На стінах чи як? Я, ви знаєте, я не знаю так чесно, бо в нас описів нема, щоб я вам так докладно сказала, як вони висіли. Ну, можна собі тільки уявити, що, напевно, десь висіли у просторі. Тобто не при стіні, а так, швидше. Інколи в костелах звисають, от у Польщі я бачила стелі.
зі стелі. Зверху зі стелі, отак от вони от і звисають. Чи їх тримали на літургії? Тримали на літургії на інших богослужбах. І, власне, та традиція нахиляння хоругви там під час певних моментів літургії, вона теж йде з військового церемоніалу, тому що є описи, що військові хоругви тримали під час богослужб і літургії, і військові хоругви відповідні моменти літургії нахиляли. Нахиляти хоругву – це якби віддавати шану комусь. І той ритуал нахиляння хоругви церковної, він перейнятий з військового церемоніалу. Фани, так. Фани, власне, їхня, навіть сама назва, фанно, німецьке слово, позначує прапор. Отже, фани появляються в українських церквах в кінці 19 століття, може остання третина 19 століття, теж під впливом католицьких прапорів римокатолицьких. Бо і в римокатолицьких церквах хоругви типу фан появилися теж досить пізно. І та традиція якось так у 19 столітті вже і в нас появляється, але, кажу, десь остання третина 19 століття. Бо ті фани, які збереглися, то вони вже переважно там таке тканина парчева, така мануфактурна, і значить, нашитий оцей такий прямокутничок з зображенням, то може бути олеодрук, може бути малярство. І ну, ми знаємо, як вони виглядають. Існують в деяких церквах до сьогодні, але таким вважаються запозиченням з римокатолицької традиції. Ну, хоругва фана, це майже те саме, що церковна хоругва і фана. Це ж. Там воно то саме, просто є форма така латинська. Фана – це якби… Фана – це латинська форма хоругви, так? Церковної. Якщо церковної – так. Бо раніше в нас в церквах не було в церквах. Ну, бо прапор, то він такий і є, як прапор. Правда, він може мати таку форму. Але в церквах до середини, ну, навіть пізніше 19 століття, в нас не було хоругов типу фан. Не було. Появляються вони такі пізно, бо збережені вже, ну, переважно то кінець 19 століття, 20-й і пізніший час. І вони є вже на світлинах 20-го століття, ті фани. Тобто ми бачимо, що в наших західноукраїнських унійних церквах фани були досить розповсюджені разом з іншими елементами латинського обряду. Разом з іншими. Дуже багато в нас було в церквах впливів з латинської традиції. Воно так було. І потім проти того вже виступав митрополит Андрей Шептицький, бо він хотів повернути українській церкві той такий традиційний вигляд. І загалом він для того дуже-дуже багато зробив, зокрема відродив студійське монашество. Це такий був його задум, щоб та церква наша стала більше традиційною. А всі ті полонізаційні, або такі латинізаційні моменти, вони в нас почали особливо поширюватися в другій половині 18 століття і особливо після Замойського синоду 1720 року, на якому було постановлено, що в церквах не обов'язково робити іконостас. Ось. І тоді дуже багато змін прийшло до інтер'єру української церкви. Ну, але самі фани, якщо я ще раз до них повертаюся, то ще пізніше появилися, то остання третина 19 століття, теж під латинським. Але це залишилося? Залишилося. Дуже багато чого залишилося. Ну, наприклад, багато, навіть трудно сказати. Навіть сповідальниці. Знаєте, закриті сповідальниці. Ну, то є така абсолютно римокатолицька традиція, але вона є практична і вона є в багатьох церквах. Або що там ще маємо таке типово? Ну, щось мені вже нічого не приходить. Різні є такі ще нюанси, скажімо так. Причастя. Бо там часом, коли дзвонять ще деяких в селах, так. Такі моменти. Цікаво,
Зони мають дзвони. Там все закривається завіса, і вони так дуже гучно дзвонять. То Київський патріархат чи Московський? А вірменська? О, вірменська там є свої нюанси, ми взагалі літургія інакше. До якої концепції належить вірменська церква? Вірменська церква є, вона є римського обряду. Ні, вона була, власне, що була... Це можливо так само, щоб були греко-католики, тобто уніати були у Львові. І напевно, що вони перейняли. Але ці є, але так само, як Київський патріархат дзвонить сюди. Наприклад, це окремо єдине. Це інше питання. Інше питання, що можливо вони взяли від уніатів. Ніякими вони кілька століть, але це не означає, що... Вони були до останнього... Зараз хіба що відгодилося, яка послуга? Завершення лекції, правда, завжди є така можливість. На лекцію про поховання короля Данила Юрія Луховського, який купає хол. Актуально.